Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, і зараз буде 100% така. У нас сьогодні дуже поважний гість, дуже цікавий, людина, з якою, правда, є про що поговорити, тому що це ніхто інший, як пан Юрій Ігнат, полковник Збройних сил України, офіційний речник Повітряних сил України. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня, вітаю вас. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Як завжди, звичайно, є дуже багато питань і багато чого хотілося б вас уточнити. Ну, але, напевно, розпочнемо з найпростішого питання. Зараз в Збройних силах України дуже великі перестановки, очевидно. Чи це стосується якось повітряних сил? Таке важке питання трошки задаєте мені. Є рішення, так, яке виконується, є відповідні перестановки, які вже відбулись. Тому працюємо далі, як то кажуть, обороняємо країну. Тут не потрібно робити жодних якихось варіантів щодо якихось незрозумілих там речей чи обговорень. Ні, я маю на увазі тільки повітряні сили. Чи просто будуть, чи плануються якісь кадрові зміни у вас, і все? До цього і веду, так. Тому що в повітряних силах є відповідна теж вертикаль, і є командувач повітряних сил, є командувачі повітряних командувань, керівний склад. Ну, поки що працюємо і надалі працювати на тому складі, який зараз є. Тому в повітряних силах не так багато, скажімо так, у нас фахівців є, які є профільними, хто займається авіацією чи протиповітряною обороною і так далі. Тому працюємо разом, працюємо далі. Все зрозумів. Добре, дякую дуже. Окей, тепер давайте до дійсно питань цікавих з приводу того, що зараз відбувається на повітряних фронтах, я би так сказав. Ну, напевно, от задам питання одразу найважливіше, яке, от, я думаю, ви само собою бачили цю інформацію, про те, що вчора науково-дослідний інститут МВС заявив про те, що такі буквально, от коли був останній у нас ракетний удар по Києву, здається, 7 лютого, що дійсно були застосовані найновітніші російські ракети «Циркон». Вони, правда, протикорабельні, але тим не менше. Чи повітряні сили теж можуть підтвердити цю інформацію? Бо, наскільки я пам'ятаю, у офіційних звітах не фігурувало «Циркон», там був «Іскандер». То от дуже цікаво, чи ви теж так вважаєте, що це була саме от така ракета? Ну, я не можу нічого вважати, тому що мають бути беззаперечні докази, щоб робити заяву з офіційних джерел. Тому мене питали, це фактично того ж дня, чи наступного навіть, чимало ЗМІ запитували, що ж там було, чи справді був, тому що знайшли уламки, схожі на ті чи інші. І я одразу відправляв туди, куди потрібно в такому випадку. Це підрозділи спеціальні національної поліції, вибухотехніки, фахівці Інституту судових експертиз Київського, так, які зрештою займаються. Я, до речі, після таких багатьох запитань, які мені задають після обстрілів, ну, що можна сказати, «Іскандер» це прилетів, М, чи С-400? Ну, тоді по Київщині були такі випадки. Ну, я кажу, ми звідки можемо знати в повітряних силах? Ми тому пишемо через дріб або то, тому що летить по балістиці, приблизно однакові тактико-технічні характеристики польоту, летить з російської території, остаточно сказати не можемо. І тому ми віднедавна, я от у своїх ефірах теж кажу, що є відповідні фахівці, які збирають уламки. Так, то буде не швидко, але вони встановлять обов'язково, що це забув тип. Єдине, щоб цих уламків було достатньо для того, щоб встановити саме яким типом ракети. І тому вже з'явилася інформація від цього інституту, який я назвав, який остаточно сказав, що це дійсно ракета «Циркон», протикорабельна. Протикорабельними ракетами можна обстрілювати і, зрештою, і наземні цілі. Вони це робили ракетами «Онікс», зокрема, тому нічого дивного в тому тут немає, що противник їх може застосовувати. Ну, як бачимо, підтвердився цей результат, тому і поряд з тим озброєнням, що є в них, поряд з тим, що вони вже застосовували по Україні, теж підтверджений факт, північно-корейські, вибачте, ракети, це теж є факт, ну, і застосовують надалі ракети С-300 теж по балістичній траєкторії. Зрозуміло. Ну, ладно, раз тоді про ракети, давайте тоді зразу про ракети спитаю. Не про кількість ракет Росії, бо це вже мем, здається, негативний. Мені здається, після 2 років війни. Але все ж таки з приводу нинішнього, скажімо так, ходу великих ракетних обстрілів. Тому що, ну, от, наприклад, на жаль, вчора були серйозні враження в Дніпрі по енергосистемі, але це були тільки шахеди і так далі. Я просто до чого веду. За вашими оцінками, наскільки, скажімо так, Росія готова до нанесення таких же масових
масових ракетних ударів, якими вона застосовувала в січні, особливо, звичайно, 29 грудня, 2 січня. Так, ми бачили такий безпрецедентно потужний удар, 158 засобів повітряного нападу, це було у нас 29 грудня, фактично така наймасованіша атака різними засобами, які має противник на зброї, це і шахеди, і ракети різних типів, потім 2 січня, 8 і так далі, ворог продовжує атакувати. Питання дійсно задають постійно, скільки в них ще, ми пам'ятаєте минулого опалювального сезону теж рахували, скільки ж у них ще залишилось, та на жаль, не те, що залишилось, вони продовжують їх виготовляти і мають у запасах ще чимало ракет. Про це казали ГУР, там близько 900 тих основних типів, які ми проговорюємо постійно, не рахуючи С-300 та інші так, авіаційні ракети. Тому коли можуть вдарити, теж записують прогнози якісь. Ну, хіба ми можемо прогнозувати, ви бачите періодичність завдання ударів напередодні і після Нового року. В грудні було лише там десь на початку грудня десь 20 ракет, потім 29-го 158 загалом, ну і пішла тенденція до зменшення. Безумовно, противник буде і надалі завдавати такі удари, тут жодних сумнівів ні в кого немає, що вони можуть відбуватися. Ну плюс нарощення самих БПЛА ми бачимо у новорічну ніч. 90 шахедів полетіло по території нашої держави. Тому шахеди, які вони вже виготовляють на своїй території, це не менш небезпечна зброя, не дивлячись на те, що вибухівки там в 10-ро менше за вагою, так, там бойова частина 450 кг в ракети, а в шахеда там до 40 приблизно. Але ми бачимо наслідки, коли шахед влучає, летить, на жаль, точно, подавити його ребом не так просто, тому має він 4 канали, так, GPS, тому потрібно розуміти, що навіть якщо все буде подавлено ребом шахет, в будь-якому разі по інерції буде летіти далі. Тому його треба або якось садити, або він впаде вже сам в полі, або знищити саме вогневими засобами. Тому противник буде нарощувати виробництво БПЛА, це і дешевше, і швидше, це безумовно. І ракети теж, на жаль, продовжуються робити попри санкції. До речі, пане Юрію, хотів спитати, останнім часом багато було інформації від різних підрозділів Збройних сил України про те, що у нас застосовуються новітні засоби РЕП, які якраз таки допомагають боротися з шахедами. Наскільки це вже розповсюджено, за вашою інформацією, за статистикою повітряних сил? Ну, знаєте, РЕП зараз мають усі сили оборони, там не лише повітряні сили. Тому РЕП – це те, що допоможе захищати наші міста, села, людей, збройні сили, об'єкти інфраструктури, менше застосовуючи засоби ураження. Тому що потужний РЕП працює, він працював ще з початку війни, ви ж не думаєте, що у нас його не було, він був. Питання в тому, що відбувалось нарощення, наша промисловість дозволяє теж виготовляти доволі таки непогані станції, комплекси радіоелектронної боротьби, які можуть захищати і вже давно захищають територію нашої держави. Тому ракети, які ви бачите сьогодні, літають, круги намотують, як то кажуть, по території держави, так вони обходять області, обходять пункти базування, місця базування, потенційні місця нашої протиповітряної оборони, зенітних ракетних систем. Десь вони знають, що там, мабуть, працює РЕП, вони теж проводять розвідку і космічну розвідку, у них все є. Що вони інформацію, на жаль, вони мають. І тому ми бачимо ось такі піруети ракет по території нашої держави, коли вони обходять місця, де можуть бути або подавлені засобами РЕП, або знищені засобами протиповітряної оборони. Тому нам треба зробити все для того, щоб наростити кількість засобів ППО, ну, включаючи F-16, зрозуміло, це теж засіб, який може знищувати крилаті ракети та дрони. Ну і також нарощувати засоби РЕП, щоб неможливо було просто так пролітати і летіти до своєї цілі. Подавити РЕПом – це надзвичайно ефективний спосіб, щоб протидіяти ворогу. Ще одне питання, от далеко не тільки я, багато військових експертів помітили цікавий момент, що за останні, от з моменту, коли вони з грудня знову розпочали великі ракетні обстріли України, після цього тримісячного, скажімо, перерви з вересня, вони дуже мало застосовують ракети «Калібр». Там були різні версії, чому, тому що, мовляв, в Севастополі не так зручно, хоча, знову ж таки, у них там кораблі є, і вони там загружають ці ракети. Чому? Ну, але в усіх ракетних залпах, навіть 29-го, 2 січня, коли було, їх майже не було, але там буквально 2-3 ракети. В чому причина?
Україна. Може, у вас є відповідь, чому вони їх не... Вони ж, теж, на жаль, дуже небезпечна і ефективна зброя. Ну, калібр, як і крилаті ракети, інші, мають однакові фактично параметри польоту. Так само, як «Іскандер-К». «Іскандер-К» – це ракета, фактично калібр наземного базування, вона ще більш небезпечна, ніж морського, бо з моря, поки вони летять, ми їх там фактично бачимо, фіксують пуски з носіїв, чи це підводний човен, чи це малий ракетний катер, чи корабель, верніше, чи фрегат. А наземна установка, якщо вона десь там в Запорізькій області, на окупованій території, чи в Криму, чи на Донеччині, вона може вистрілити так, і швидко ракета долетить. Інколи навіть тривогу не встигають оголошувати через сили, бо надзвичайно невелика відстань від і час реагування на цю от загрозу. Крилаті ракети, вони є дозвуковими, вони мають відповідно параметри польоту, там швидкість 650 до 900 км приблизно за годину. Летять низько, звичайно, гинають рельєф місцевості, тому вони, ну, мають однакові ТТХ. Чому їх застосовують менше калібри? Ну, так було завжди. Калібри застосовувались під час опалювального сезону 22-23 років, ну, втричі менше, ніж застосовувалися ракети повітряного базування, ті ж самі Х-101 чи Х-555. Зараз противник позбавився уже такого, власне, такої переваги на морі, саме вплав, ну, використовуючи плавзасоби свої, і крейсер «Москва», і підводні човни, і десантні катери, і інші вже на дні морському. Їм довелось відійти подалі. Безумовно, є проблема там з логістикою на основній базі, це в Севастополі, тому відтіснили свої кораблі вони в Новоросійськ. Ну, я б не сказав, що в них там є проблема якась зробити пуск звідти. Ну, є якісь причини, які впливають на те, що вони не застосовують зараз калібри, а застосовують в основному ракети повітряного базування. Зрозумів. До речі, ви згадували про північно-корейські ракети. Я так розумію, на жаль, від них дуже сильно потерпає Харків, в першу чергу, що логічно, бо він дуже близько до кордону. Чи можна вже зробити якісь висновки по якості цих ракет? Бо, наприклад, щодо артилерійських снарядів, я думаю, ви прекрасно знаєте, пане Юрію. Ну, скажімо, є у самої Русні дуже велике нарікання на якість. Що стосується ракети, що можна сказати? Дивіться, давайте про Харків по-іншому. Харків це потерпає від С-300, бо близько знаходиться. Тому що С-300 це ракета, яка може приблизно до 150 кілометрів, якщо по балістиці нею атакувати. Це зенітна керована ракета, призначена для збиття повітряних цілей. Але її б'ють по землі, це такий терористичний засіб противника. Бити ними. Вони, цей комплекс може це робити. Але чим більша відстань від пуску до влучання, тим більша неточність цих ракет. Я маю на увазі 300. Тому там невелика відстань використовується ворогом. Ну, там від 40 і більше кілометрів вони застосовують 300 для того, щоб тероризувати безпосередньо Харківщину і інші регіони. Балістична, якщо навіть була там в Харківщині застосована, я маю на увазі північно-корейська, ну, я думаю, що вона може значно далі летіти. Просто якщо знайшли її там, то, ну, можливо, ну, таке було завдання саме туди її випустити. Ну, щодо якості, тут рано щось говорити, тому що ми теж не знаємо до останнього в повітряних силах, що це за тип ціль ракети прилетів, так? Що це за ракета? Чи це північно-корейська, чи російська, чи якась іншого виробника, чи це взагалі С-300. Тільки, власне, її коротка засічка на моніторах на кілька секунд ціль з'являється, і потім вона вже падає вниз каменем. Ну, зрозуміло, що на швидкості понад 3500 км на годину опускається. Тому з'ясувати можна вже по уламках, що це було, або використовуючи інші дані джерела. Це розвідка наша безпосередньо, розвідка наших партнерів. Зрозумів. Ну і щоб закінчити тему ракетних обстрілів і так далі, от зустрічав таку думку, так скажімо так, у чималої кількості реальних експертів, про те, що у росіян дійсно проблеми не так з ракетами, як з їх носіями. Особливо, якщо ми говоримо про бомбардувальники Ду-95, які дуже старі, у них не виробляються мотори нові для них, відповідно, у них відпрацьовуються моторесурси. От, мовляв, на доказ доводять, що от, для того, щоб там запустити умовно 20 ракет, їм приходиться піднімати 11-12 там і кількість бомбардувальників. Чи це дійсно так, чи можна про таке говорити, і чи це дійсно може стати якоюсь перед нашою перевагою з часом, чи може зараз? Ой, довго доведеться чекати, мені здається, коли ми будемо так багатіти такою думкою, як то кажуть. Тому ми маємо розуміти, Росія має повний цикл виробництва, ремонту, модернізації техніки, яку вона використовує проти нас.
Це серйозний військово-промисловий комплекс. Так він був дещо залежний від, там, від України, тому що як Путін напередодні вторгнення сказав, що ми не можемо собі допустити там, щоб Україна десь там втікала в НАТО і так далі. Тут 265, здається, тоді сказав диктатор, російські підприємств українських працюють на російську оборонку. Це дуже велика кількість. Ну, не є маленькі підприємства, а більші і так далі. Ну, що як говорити, як тільки у нас було до окупації Криму 12 авіаремонтних підприємств потужних, які займалися ремонтом, невеликою модернізацією, утриманням наших літаків, які були здорові. І не тільки наших, а й по всьому світу мали замовлення. Тому дійсно і Росія має потужний ВПК, і треба зрозуміти, що вони можуть продовжувати ресурс своїх літаків шляхом ремонту. Тут інше, мені здається, більше в ракетах питання, тому що ракети – це, ну, не дешеве задоволення. Це, ну, є 13 мільйонів доларів, кажуть про ракету Х-101. Я думаю, що цифра дещо завищена. Ну, принаймні, такі цифри називають, що це дійсно... Принаймні, мільйони доларів – це точно. Це штука, калібр там 6 і більше мільйонів. Іскандер – 3-4 мільйони доларів. Ми розуміємо, наскільки, які величезні суми викидає Росія. Якщо 1100 крилатих ракет, рахували, було випущено по території України під час отих 6 місяців опалювального сезону 22-23 років. 1100 ракет, ну, різних типів. Це і калібри, і Х-101, і Х-555. Можете собі уявити, які суми, чому зараз почав і Forbes, і інші почали підраховувати, Скільки ж це доларів і скільки можна було в Росії на ті гроші зробити? Це лише крилаті ракети, я назвав, крилаті. Навіть не рахуючи вже балістичні та інші озброєння. От я вам дам, зараз підняв дані від командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Лещука. Станом на 31 грудня було випущено знищено ракет було взагалі з початку вторгнення до початку цього року 1709 ракет різних типів. Серед них випущено 1360 Х-101, Х-555, знищено із 1360 1045. Калібрів випущено 834, знищено 397. Іскандер-К випущено 154, знищено 62. Шахеди майже 4000, знищено більше 3000. От вам цифри. Це від початку вторгнення до 31 грудня 2023 року. Ну, фактично, можна додати ще тих місяців, приблизно доплюсувати ще трошки тих ракет. Тому противник використав величезний потенціал свого ракетного озброєння, яке накопичував роками, десятиліттями. Тому зараз вони в такій ситуації, що вони скільки випускають ракет там за місяць, стільки вони повинні їх і виготовити. Це приблизно сотні, як говорили нам наші горівці. Це я перелічив далеко не всі ракети, це основні типи, які використовуються. Ну, плюс є ще, ви знаєте, кінжали, які вони теж випустили 67, здається, якщо я не помиляюсь. Тому збили вже 25 ракет кінжал на території України. Ну, на жаль, не так швидко у нас з'явилися засоби, такі як Петріот, щоб їх знищувати в повітряному просторі. Зрозумів. Добре, тепер, якщо можна, хотілося б з вами поговорити вже, власне, прям безпосередньо про вашу історію, то про війну в повітрі, яку ведуть повітряні сили. Давайте розпочнемо, напевно, з одної з найгучніших операцій, найуспішніших операцій по знищенню російських літаків. Це, звичайно, знищення А-50 Іл-22 над Азовським морем, недалеко від Бердянська, яке було зовсім нещодавно. Хотів уточнити, наскільки це вплинуло на загальну ситуацію, скажімо так, на повітряному фронті. Тобто є інформація, що тепер ті ж А-50 працюють над Краснодарським краєм. Це дає нам якісь переваги чи не дає? Але з іншого боку, вони ж одразу почали інший літак напрацьовувати, тобто у них вони все одно є. Тому от яка ситуація саме з тим? Вони продовжують бачити чудово з цих літаків кожен день нашу територію аж до Львова, як це було до цього моменту? Ну, до Львова ні, там 600 кілометрів приблизно дальність. Вони не можуть так далеко сканувати, він ж той літак, ну, не настільки далекобійний в радіолокаційній розвідці, маю на увазі. Тому, звичайно, можуть вони їх використовувати і в Азовському морі, і на сході нашої країни.
на сході, близько до окупованих територій, ну і на півночі. Я неодноразово бачив використання одразу трьох літаків А-50, які працювали одночасно, ну, очевидно, проводячи радіолокаційну розвідку. Ну, от станом на зараз, я дивлюся, прямо нижче у нас Ростова, зараз от А-50 є в повітряному просторі, і прямо зараз він патрулює, ну, південніше Ростова, ближче до... Але не в акваторії Азовського моря, хоча він і залітає туди, але вже не підлітає до потенційних місць, де його можуть приземлити. Таким чином Росія має ще ті літаки, зрозуміло, що їх, ну, голова ГУР казав 8, я чув про 5, так, ми теж не можемо 100% знати, ну, є там кілька одиниць, на пальцях однієї руки чи півтори руки можна порахувати цю техніку. І знищення такого літака, як А-50, це серйозна втрата для Росії, тому що в відсотковому відношенні взяти, от, якщо 5 там літаків мінус 1, це вже скільки виходить? Мінус 20%, так, плюс льотний склад, плюс Іл-22 там були теж у них 300-200 на цьому літаку. Ще не відомо, чи це справжнє фото, чи що долетів він, тому що вже не раз по Іл-22 працювали наші зенітники. Ось тому є ця техніка. Чи знизило це їхні можливості? Ну, суттєво навряд чи, тому що мають вони літаки, це по-перше, але ворог зрозумів, що на цьому напрямку ризикувати вже, ну, буде страшніше, так, і навряд чи вони будуть ризикувати, залітаючи, а не підлітаючи близько до наших кордонів з півдня, вони не зможуть проводити радіолокаційну розвідку углиб нашої території. Тобто ця дистанція буде скорочена, тому що там їх може очікувати, ну, певний сюрприз, скажімо так. І так на всіх напрямках. Тому Україна має вже сьогодні в розпорядженні системи, які можуть діставати ворога там, де він того не чекає. Це дуже серйозний показник, тому що, як не раз казав командувач повітряних сил, що ключ до успіху – це завоювання переваги в повітрі. Це забезпечить успішні і наземні, і наступальні дії наших наземних військ, яким вкрай потрібна підтримка з повітря. Тобто повітряні сили F-16, системи такі як Patriot та інші, забезпечуючи перевагу в повітряному просторі, дозволять надавати і підтримку з неба ударними вертольотами, штурмової авіації, бомбардувальниками, для того, щоб... Та й самі F-16 мають достатньо озброєння, щоб завдавати ударів по наземних цілях. От тому це важливо. Ну, от переходячи до F-16, чи можна, чи було би правильно сказати, що багато в чому та велика операція, яку проводять повітряні сили, це, по суті, підготовка, скажімо так, до їх правильного використання, в тому числі і на південному напрямку, і на всіх. Тобто, грубо кажучи, ми розчищаємо можливість для їх роботи. Чи це буде правильно так сказати? Це дуже велике комплексне питання. Ми про F-16 з вами говоримо багато, але потрібно підготувати все. Багато задають питання, а чому всі от країни Європи вже оголошують, що ми готові передати. Нідерланди, ми вже готові передати, беріть начебто. Що ж Україна не бере? В чому затримка? Дають, же ж треба брати. Ну, а для чого, так би мовити, брати, щоб поставити їх у нас на аеродромах, щоб вони стали таким ласою ціллю для ворога? Звичайно, що вже перевозити їх в Україну, ставити на озброєння потрібно тоді, коли все буде готове. По-перше, це адаптація інфраструктури. Ми не говоримо про капітальну там зміну базування, аеродромів і так далі. Це все зробити в умовах бойових дій. Ну, дуже-дуже важко. Тим паче нам потрібні аеродроми оперативні, які знаходяться не так далеко, ну і не близько, відповідно, аеродроми близько не розташовуються, до лінії бойового зіткнення, до лінії фронту. Тому що треба, щоб підскок до фронту був, ну, так мовити, не так далеко, скажімо прямо. Тому адаптація інфраструктури. Безумовно, це адаптація злітно-посадкових смуг, бо F-16 більш такий вибагливий, ну, і шасі, і колеса. Менші повітрозабірники знаходяться нижче, тому потрібно для цього літака більш такі придатні умови, скажімо так, до його застосування. Тим чином і пілоти, і інженери, і інфраструктура повинні бути підготовлені для того, щоб використовувати цей літак і завдавати ударів ним по повітряних, наземних і надводних цілях.
Ну, це нам зараз не те, що провокаційне питання, але просто все одно русня це розганяє дуже масово. Я думаю, ви 100% це вже бачили. Інформація про те, що а чому F-16 обов'язково українські, навіть мають діяти обов'язково саме з українських баз. Мовляв, є ж не тільки українські бази. Це взагалі реалістичний варіант подій. Про таке можна говорити, чи не варто навіть піднімати це питання? Знаєте, нам дуже хотілося, щоб за нас заступилися усі країни, що на які нас підтримують ще на початку агресії. Ну, ви бачите, наскільки важко даються, навіть здавалося б, прості рішення про передачі тої чи іншої техніки, танків, навіть радянського зразка, навіть комплекси С-300 Словаччина, яка передала, зробила перший крок. І словацьким комплексом вже далі пішли інші поставки і ракет, які нам дуже потрібні до радянських зенітних ракетних систем. Потім пішли літаки від тої ж Словаччини, від Польщі. Нехай це МІГ-29, які там особливо не вирішить там ситуації з перевагою повітря, але все ж таки це засоби, авіаційні комплекси, які нам дають можливість завдавати ударів по противнику і якось перехоплювати повітряні цілі, такі як ракети чи дрони. Таким чином розраховувати те, що там ну, будуть використовуватись бази інших країн, ну, кожна країна, кожен уряд думає про свою безпеку, тим паче навряд чи це можливо в колективній безпеці. Коли країна перебуває в Північно-Атлантичному альянсі, в НАТО є певні пункти, які навряд чи дозволять це зробити. Все, почув, зрозумів. Ну, це важливе питання, але ж, повторюсь, дуже багато розгону на цю тему, тому я не міг вас про це не спитати. Добре, якщо так на зовсім стратегічний рівень ситуації на повітряній війні перейти, якщо, наприклад, порівняти ситуацію от рік тому і зараз, тобто ясна справа, що у росіян з'явилася дуже, на жаль, неприємна для нас історія під назвою КАБи, які дуже серйозно заважають нашим сухопутним військам на землі. Ну, але у нас теж багато чого з'явилося, того, чого рік тому ми і не мріяли, ті ж Петріоти в більшій кількості. І може ще ж... Коротше, от якщо оцінювати загальну ситуацію от на повітряному фронті, які головні тенденції ви могли би відмітити? Ну, мабуть, слідкуєте за новинами завжди, тому що, ну, хто не слідкує нині за новинами? З цього починається в день кожного українця, що на фронті, які зрушення, йдуть серйозні бойові дії на східному напрямку, на Авдіївка усіх на слуху, тому що там реально точаться дуже серйозні бої. Ми отримуємо поступово системи, і навіть дещо новітні отримуємо. Анонсовані боєприпаси Францією, які можемо ми застосовувати по ворогу. Словом, нам потрібно дійсно те, що було напередодні сказано керівниками військовими, нам потрібна технологія, нам потрібна технологічна зброя, технологічний прорив для того, щоб ворога стримати і вигнати з нашої території. Це стосується усіх систем. Артилерія, яка є у нас вже в наявності високоточна, славнозвісні 3-7-ки, снаряди «Ескалібур». Це треба великій, більшій кількості, скажімо так. Системи «Хаймерс» теж мають різні боєприпаси, аж до «Атакамс» ви знаєте, що «М-270» так само можуть застосовувати ці ракети. Ну, далі треба говорити про дрони, багато говорити про дрони, бо озвучено теж було нещодавно керівництвом держави про таку амбітну цифру в мільйон. Зрозуміло, що це дрони різних типів. FPV передусім, я розумію, що їх будуть все більше і більше застосовувати, але є і засоби, які протидіють дронам. Ми з вами згадували системи радіоелектронної боротьби, які будуть впливати на роботу тих самих ворожих дронів. Ну, а нам треба, як то кажуть, клин клином вишибати і створювати свою армію дронів. Навіть вже ви чули, що можливо буде створений окремий рід чи там вид в Збройних силах, який буде займатися суто безпілотними авіаційними системами різних типів. Потрібно завдавати по ворогу таких ударів, яких вони по нас завдавали торік і раніше. Зокрема, українські шахеди, як то кажуть, так, є вже у нас в наявності, вони вже атакують Росію. Всі цілі збиті, кажуть, на Росії, але, як бачимо, далеко не всі, тому що палають в них нафтопереробні заводи, палають в них об'єкти енергетичного сектору, адекватні удари, оборонні підприємства. Тому чим більше буде в нас таких наших систем українського виробництва, тим більше ми зможемо кошмарити Росію на її території. Зрозуміло, що ніякого ППО у них не вистачить абсолютно, щоб перекрити всі свої місця, які розосереджені по величезній території Російської імперії.
Тому більше виробництво таких систем, як дронів, можливо, ракети з'являться в Україні колись. Я вже мрію про це, що будемо мати ми теж достатню кількість ракет, щоб завдавати по них ударів. А ще, ну, зокрема, я мріяв колись про те, що з'явиться нарешті той вже Грім-2 в Україні, чи ракета Сапсан, які називали балістична з дальністю до 500 кілометрів. Ну, як ми бачимо, проект чомусь не вдався. Він його носили дуже довго, виношували, як то кажуть, десятиліттями, але щось пішло не так. На превеликий жаль. А от щодо саме повітряних сил, я маю на увазі те, що відбувається на фронтах, на повітряному фронті. Наскільки я розумію, тобто, ну, по великому рахунку, російська авіація так і не може наблизитись. Те, про що вони, я так розумію, хотіли з самого початку, тобто можливість утюжити наші позиції, вони все одно працюють, в принципі, з відстані в основному 20-30 кілометрів, і ближче вони не наближаються. Чи ні? Особливо це стосується от на ситуації 20, на півдні. 20-30 кілометрів – це занадто близько. Коли вони 20-30 наближаються, то вони можуть бути, попасти в халепу, як то кажуть. Тому, скажімо, давайте про каби ми говоримо зараз. Так? Ну, угу. Тому що для ракет Х-59, скажімо, нема жодної потреби там так близько наближатися. Вона має достатньо там, ну, 300 кілометрів. Для чого їм? Ну, хіба що вдарити десь далі, що там 10 кілометрів нічого не вирішує. А от що стосується кабів, то тут важливо. Іде пара там на удар, пара чи більше літаків, мають вони керовані авіабомби та масою 500 кілограмів. Що відбувається? Противник розганяє літак. По-перше, він піднімається на велику висоту, понад 10 тисяч метрів. 12 тисяч і більше, може, навіть. Розганяється до дуже великої швидкості, там 2000 кілометрів на годину на літак. І скидає цю бомбу. Бомба розправляє крила і планує. Їй потрібно достатньо, щоб велика швидкість і велика висота забезпечують їй проліт далі вглиб нашої території. Це приблизно 70 кілометрів увесь маршрут бомби від скидання до попадання. Тому їм треба підлетіти десь, ну, на 50 кілометрів приблизно до нашої території на 50 і ще 20-25. Ну, коли як, так, бомба може ще планувати, вражаючи ціль, і оскільки вона керована, так, вона буде коригуватись на ту ціль, на яку її направили. Ну, та є відповідні засоби протидії, там ще проти тих бомб і так далі, ну, але найкраща протидія – це просто бачити, що вона летить, її видно на системах наших, які Віраж планшет, які сповіщають про атаку літаків, про видно, як рухається бомба, навіть, зокрема. Ну, тому сили оборони мають цю інформацію, тому тут краще сховатися. Ну, але вибух дуже серйозний, тому не завжди, на жаль, вдається зберегтись. Тому такі реалії, щоб їх відігнати подалі, вже рецепти всі виписані, прописані, що треба робити. Треба посилювати ППО, далекобійні зенітні ракетні системи, які мають працювати не самі, звичайно, мають бути, їх вже захищають середні. Середнього радіусу дії, такі там Насамс чи Айріс, чи Буки ті ж самі. Далі мале ППО, ППО сухопутних військ, мобільні вогневі групи, винищувачі. Все працює в комплексі, створюючи єдину систему протиповітряної оборони держави, ну, якою керують власне повітряні сили усіх сил оборони, не лише повітряних сил, а от всі сили оборони, які сьогодні мають ППО, навіть найменше, ну, керуються власне командувачем повітряних сил, які забезпечує от координацію цих підрозділів. Скажіть, будь ласка, чи продовжує російська авіація, на жаль, мати перевагу над нами в плані того, наскільки далі вони нас бачать, грубо кажучи? Тобто, що, от чому, наприклад, наскільки мені пояснювали, там не буду казати хто, що чому нам не варто з ними входити в повітряний бій, тому що вони нас бачать на набагато більшій відстані, ніж ми їх. Ця історія продовжується, на жаль, ніяким чином воно поки що не міняється, я так розумію. Ну, а що ви зміните? Якщо в нас літак 70-го року виробництва Міг-29, ну, чи той Су-27, вони особливо не відрізняються. Просто цей більший, може, там, більший радіус там, застосування його і так далі. Ну, радар, ті самі ракети, ті самі, що в Міга, що в Су-27. Ми говоримо зараз лише про винищувачі. Бачать, ну, всього нічого, так, втричі менше, ніж бачать по відстані, ніж бачать росіяни. У них потужні радари. Бортова РЛС – це основа літака. Вона повинна бачити. Зараз не Друга світова війна, щоб там крутити якісь повітряні бої, там мертві петлі і так далі. Ну, це все для авіашоу більше
І для можливості літака. Так, звичайно, ці фігури пілотажу, польоти на гранично низьких висотах допомагали в перші дні, коли росіяни зухвало залітали на, з півночі до нас, особливо по руслу Дніпра, на Харківщину, Сумщину. Ну, там льотчики їх зустрічали зненацька, так. Так, зненацька, відомий ненацьк, так, з нижніх граничних висот виринали просто знаючи ландшафт місцевості, дуже ризикували, притискаючись до землі, але все ж таки це шанс того, що вони їх не побачать, що це шанс, що вони зможуть вижити. Виходили на перехоплення, ті мусили реагувати. Так, льотчики стріляли по них нашими ракетами, але шансів проти російських ну, в рази менше, якщо інколи не було ніяких, тому що льотчик, випустивши ракети по російському винищувачу, він повинен тримати на мушці прицілі, так, підсвічувати своїм радаром літак противника, допоки ракета з напівактивною головкою самонаведення не влучить той літак. Ну, це зробити в сучасному такому бої доволі таки важко. Тому росіяни мають потужні радари, які бачать значно далі, ніж наші. Мають ракети з активними головками самонаведення, які працюють за принципом натисну, вистрілив, забув. От, захопив наш літак, вистрілив і звернув, відлетів. Тому в наших льотчиків було небагато шансів, але вони все ж таки випускали по них ракети, стріляли з інших засобів ураження. Росіяни реагували на ті всі процеси і десь відходили в сторону, робили маневр і попадали в зону ураження нашої протиповітряної оборони наземної. От таким чином на початку вторгнення нам вдалося знищити десятки і десятки ворожих літаків саме у взаємодії з, власне, різними родами військ, повітряних сил, ну і сухопутних військами. До речі, пане Юрію, хотів спитати, бачу, знову почала, вибачте, ця тема активно мусуватися про те, що нібито французи знову почала підніматися тема про міражі, які нібито можуть дати нам, і конкретно під ті от ракети «Скальп», і конкретно ті теж такі, зрештою, плануючі бомби, які нам французи обіцяють по 50 штук на місяць давати. Що ви про це чули, знаєте і можете публічно сказати? Ну, знаєте, французькі бомби дуже хороші, я б можу про це сказати. Як їх називають, бомба-ракета. Подивимося згодом, так, що, як буде воно відбуватися. Щодо міражів, ну там непроста ситуація. Міраж 2000D він міг би підійти на озброєння повітряних сил, але є питання там і з логістикою, з ремонтом, і взагалі з подальшою долею. Тому що отримати багато літаків на озброєнні різних типів, особливо західних, ну, буде важкувати. Якщо ми зараз радянських маємо ті типи, основні, так, Су-24, Су-25, Міг-29, Су-27, плюс транспортні, плюс гелікоптери, це вже різні типи, вони потребують до себе, ну, дуже великої уваги, фінансування і так далі, так далі. Якщо ми ще західний беремо F-16, якщо Гріпен і так далі, тут, ну, вже навантаження, ну, дуже буде серйозно. Ясно, що нам будуть допомагати, але треба люди, треба фахівці, треба на це все час. Яке буде прийнято рішення, ми не знаємо, тому що рішення щодо забезпечення нас такими типами, ну, лише ППО, авіація приймається в рамках коаліції. Не одноосібно Україна може собі там захотіти і так далі. Чи є коаліція країн, яка виробляє механізм, взагалі чіткий план дій. Дуже люблять в Європі і в Америці чіткий план дій. От він є, ми по ньому йдемо, виконуємо той чи інший пункт. Далі дивимося, які типи озброєння нам підходить саме зараз і де є можливість його взяти. Для застосування ракет «Скальп» ми використовуємо сьогодні Су-24М успішно, і «Сторм Шедов», і «Скальп» летять з цього літака. Я думаю, і «Таурус» полетів би, якби німці вже приймали таке рішення для нас швидше. Дуже потрібні крилаті ракети, які б'ють далеко на окуповану територію і знищують логістику передусім ворога, шляхи постачання припасів і всього іншого. Безумовно, можна і інші розглядати літаки для того, щоб там забезпечувати вогонь крилатими ракетами. Тобто, тому яке буде прийнято рішення, ми ще не знаємо, але от я сказав основну думку, те, що F-16 без варіантів буде основним типом літака, радянська техніка буде потроху виводитись. Будуть вони літати і надалі в парах, як от на вирішив групові удари завдавати і штурмовики наші, і винищувачі, і Су-24, бомбардувальники. Але F-16 буде потроху входити до строю. Чим швидше навчатимуться пілоти, тим
швидше ми їх зможемо замінювати і виводити з складу радянську техніку. Тому що пілоти сьогодні навчаються, ви знаєте, основні бази навчання – це у нас Аризона, Сполучені Штати і Данія в Європі. Інша група навчається, велика група, скажімо так, навчається в Великій Британії. Там дворічна програма навчання, але це вже не з нуля навчається, а це випускники Харківського університету повітряних сил. Туди поїхали всім складом, випуском. Це і інженери, і пілоти, і штурмани, і офіцер бойового управління, які, ну, рахуйте, від серпня вже півроку пройшло, як вони поїхали туди. Тобто ми вже отримаємо цю групу пілотів, яка в Британії. Ну, уже через фактично півтора року я дуже надіюсь на те, що це вже буде велика група, підготовлена на західну техніку. І навіть про F-16 не говорю, може ще щось буде, тих ж самих Грібін. Ну і щоб закінчити на хорошій ноті, про буквально трошечки про те, про успішні, скажімо так, повітряні операції, які проводять повітряні сили, особливо на Кримському півострові. Дуже, ну, понятно, що тут багато чого говорити публічно не можна. Я спитаю так, наскільки, скажімо так, є певний прогрес, враховуючи, наскільки ефективно повітряні сили постійно займаються вибиванням, я б сказав так, очей російської ППО і так далі на Кримському напрямку. Так от, чи є якийсь от саме прогрес, який дозволяє говорити про те, що, ну, скажімо так, в певний момент часу у нас ще більше успіхів буде саме от по ударах по Криму, по Севастополю, по всій величезній кількості баз, які тепер, по суті, на одну велику базу Крим, звичайно, перетворили. Ну, так, щоб максимально оптично, ну, от цікаво. Ну, звісно, Крим – це дійсно така військова база всіх кримчан, які підтримали Росію, попереджали, що Росія зробить там військову базу. Мало того, що якісь там зброю нехорошу розмістить і так далі. Це все говорили, ну ніхто ж і не слухав особливо. Тому що. І тому дійсно там напічкано зброї багато, там ППО є і так далі. Ну, але ми бачимо успішні операції, проведені, сплановані нашим Генеральним штабом. Звичайно, спільно там з головним управлінням розвідки, Служби безпеки, ну, повітряні сили теж є такою вогневою міцю, яку завдають ударів західного зброєння. Ну, спершу ви бачили, мабуть, острів Зміїний, як наші льотчики філігранно пройшлись і змили там все, що російське залишалося. Мовто там, ну, за Зміїний була така теж непогана боротьба, яка, можливо, теж буде колись екранізована. Вже є такі запити, до речі. Ось і далі вже удари по не лише по Криму, а по базі Чорноморського флоту. Командувач повітряних сил генерал Микола Лещук неодноразово в себе в телеграмі дякує пілотам. Ну так, натякає росіянам, що треба вже убиратися із Крима і так далі. Ну, любить він такі от речі деколи потішити нас такою інформацією. Дійсно, вона дійсно надихає всю Україну, надихає партнерів. Коли вражено штаб Чорноморського флоту Росії, це не город русських моряків ніяк, командувач, це місто українських військово-морських сил, таким чином він написав тоді. І так само вже далі ви бачили кораблі. Навіть крейсер «Москва» теж потоплений був, не без участі нашого «Байрактара» повітряних сил і так далі. Тому, ну, це участь, це спільна була операція, ясно, що там ракети випали «Нептун» і так далі. Ну і скільки кораблів уже вперше в історії, як то кажуть, підводний човен, знищений крилатою ракетою. Ну так, в Сухому Доці, так, там десь в порту кораблі, ну, але все одно вони знищені. І ці успішні операції відтіснили їх подалі, на базу Новоросійська, зрозуміло. А далі удари по аеродромах, по базуванню російської авіації, по озброєнню, по пунктах управління, по бункерах. І доволі такі успішні удари. Якщо він заявляє, що всі цілі збиті, ну то що ж там горить тоді? Ми бачимо відео прекрасних пожеж і так далі. Тому ключом до наших успіхів перемог – це перерізання логістики ворога. Ми знаємо, що таке логістика. Це залізниця, це Кримський міст, це основні шляхи і, власне, такі от базування, склади боєприпасів і так далі. Якщо це все буде знищуватись достатньою кількістю боєприпасів, ну то ворог не зможе проводити жодних дій, не зможе проводити жодних операцій, які вони проводять, забезпечуючись саме з півострова на окуповану частину там Херсонщини чи Запорізької області.
Про кримське місто останнє, напевно, питання буде. Ну, очевидно, що ми, звичайно, дуже хочемо, щоб нам надійшли там Таурус і так далі. Але ну, абсолютно очевидно, що навряд чи ми зможемо одною, двома, трьома, навіть ракетами знищити кримський міст. То як же ж ми його можемо знищити тоді? Виникає питання. Є різні способи, він же ж не раз уже горів. Чого ви зразу так? У нас насправді ну, є ну, багато гарної інформації. Знаєш, тому що дуже багато людей скептично сприймають усе, начебто, що нема зрушень на фронті. І так само, ну, вибачте, ворог потерпає. Непогано так само. Ми бачили, що робиться зараз в глибинці російській, як вони вже реагують на ці. Ворога знищують наші пілоти постійно. Ну, не всю інформацію можна розповідати, але все ж таки. Ну і Кримський міст піддавався таким спецопераціям, коли було підірвано тоді, ви пам'ятаєте, вантажівка. Катери туди під'їжджали, здається, ну безпілотні, так розумію, для того, щоб підривати його вже з різних сторін. Ну, ракет, ясно, що ракети це дуже буде важко, так здається, тому що міст найкраще підривається знизу, так, коли підриваються опори. Оце так. Як то кажуть, без варіантів. Якщо навіть полотно буде знищуватись, то ну, все одно вони зможуть його за якийсь там час відновити. Має навіть, там, полотно. Тому дуже хочеться нам вже позбутися цього мосту, який нам завдає стільки клопоту. Ну, дай Бог, побажаю успіху, щоб всі пілоти завжди повертались живими і здоровими, головне, з вильотів. Це, напевно, чи не найважливіше завдання. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час. Це був пан Юрій Гнат, речник повітряних сил України, полковник Збройних сил. Дякую вам дуже за розмову і за можливість поспілкуватися. Ну, я від себе додам, друзі, що повітряним силам треба дуже сильно допомагати. Якщо хтось хоче допомогти якраз тим, тій частині повітряних сил, яка постійно займається ударами саме на кримському напрямку, то ви можете приєднатися до великого волонтерського збору, який я організую, в тому числі, бо я опікуюсь якраз таки кількома аеродромами повітряних сил. Тому, друзі, ви можете взяти участь в зборі якраз таки для аеродрому Старокостянтинів, на якому, ну це не секрет, абсолютно базуються от саме ті літаки, які в тому числі є носіями ракет відповідних, які наносять удари по російських позиціях. Тому ви можете зайти або на мою сторінку на Фейсбуці, мою Богдан Буткевич, або прийти на ютуб-канал Цензор.нет, де ми продовжуємо збір на кран-маніпулятор. Якраз таки для цього аеродрому це якраз це дуже великий кран з великою вантажопідйомністю, який безпосередньо буде використовуватися для обслуговування саме тих літаків, які в тому числі будуть наносити удари, подгарантую вам, і по Криму в тому числі. Тому так, друзі, повітряні сили потребують вашої допомоги. Я просто, щоб в кінці цього інтерв'ю, буквально простий факт, щоб ви просто розуміли, наскільки дорога штука авіація. Ну, от приблизно одна тонна авіаційного керосину десь коштує десь приблизно 5-6 тисяч євро, щоб ви розуміли, так, друзі? Для того, щоб стандартний Су-24М літак, який, власне, є носієм, це не якийсь не секрет, пан Югнат, щойно про це сам сказав, якщо що. Так от, носієм, наприклад, західних ракет Storm Shadow і Scalp, так от, за один політ такий от Су-24М з'їдає десь 6-7-8 літрів, власне, каже, ой, літрів, що я кажу, тисячі літрів, тон, вибачте, будь ласка, власне, оцих от такого от керосину. От ви можете самі порахувати, про який масштаб цифр іде, коли ми говоримо про повітряні сили і про те, наскільки це дороге задоволення і наскільки, повторюся, вони потребують вашої допомоги. Дякую вам дуже за увагу, допомагайте Збройним силам України і давайте концентруватися, не дивлячись ні на який поганий настрій, на тому, щоб ми кожен день, кожен з нас приносив свою користь, і ми продовжували нищити ворога. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.